Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій. Сьогодні ми будемо грати в Disassembly 3D. Я не знаю, почнемо з машини. Вот така от, пацани, машина. Давайте попробуємо на ній поїздити, я не знаю. Поїжджу я зараз. Окей, почнемо нову розборку. Розборка, пацани. Бачите, як я так швидко, ви навіть не встигли полюбуватися, як вона їде, бо я такий Сонік Йожик. Я Сонік Йожик number one. Жизнь. Ну такую. Придумываем. Добре, пацани, йдемо далі. Ну, завтра можна доламати це точно. Вот, наростки, разбор. Тут есть стекло, пацаны. Ну все, пацаны, вона тепер машинка. Все уже. Шо? Шо? Странно, що мама непонятно, що хоче від мене. Що? Ні! Можу, ну тільки ти Це не нужно. Продовжуємо. Опа. І опа. Цю фігню зберемо. Це максимум, щоб винести. Зберемо цю штуку. Порог. І оцей ще порог залишився, пацани. Отлично, я вже потихоньку вже справляюся з тачкою. Порог. Все. Накламаємо.
Я вже ще оханувся, пацани. Все, виламую цю фігню. Виламую оце все, пацани. В ніякому разі не грайте в цю гру, бо ви будете іспитувати справжню ярість, будете все ламати на своїй дорозі. Неважно хто ви, скільки вам років, пацани. Це обучає як дорослих, так і малих, пацани. От я граю, щоб показати, яка ігрушка непослушна. І це якось, пацани, нелогічно. Ось ці деталі достаємо. Та вже мотора немає. О, ти добре. Вже цю фігню треба. Ну, походу, ніколи не буде. Ага, тягне цю запчастину. Типа тебе треба зламати. Ну, воно вже і так тут зламано. Ті деталі. Все. Спихнув мотор. О. Игра... А, вот, все, пацаны, у меня игра пройдена. Вот. Ну, пацани, у мене нема грошей на інші. Будемо, пацани, грати, довольствуватись тим, що ми маємо. Далі у нас йде, пацани, телескоп. Вот стандартний. Ні-а. Ні, нема. Та точно нема. Оп, я нічого не відомо, пацани, сорі. Та блін. Це не поводу такого ламати. Оп. Я пальці легенько ламаю, пацани. От прям легенький перелом, пацани. Оце так я пальці ламаю, серйозно. Що це таке? Блин! Все, до свидания, телескоп. Це відомо. Далі тепер оці от фігні відомо. Так, о. Нічого крутити, пацани, не треба. Що за... Що виламую звідси виключатель, пацани. Далі оцю штуку викидаю.
Все. Так, відламлюємо. Це залишилось останнє. То відомо, ось уже те. Може цю штуку послати нахуй, пацани? Навіть... Подивіться, мікроскоп уже впав. А та все тримається. Я витягну її вперед. Вихід. На мне силовые. Окей, пацаны, далі у нас идут карбосколонки, пацаны. Басконки. Угу, пацани. Оце весь організм басконок. Окей, я щось тут відламав, подивимось снаружи. І да, я так і думав. Так. Іскри зараз підуть. А ні, пацани, не підуть. Це, в принципі, нічого не можна зробити. Оп. Вот и сама бунер штука, пацаны. Да, пацаны, я знаю, ігра познавательна, що можна подивитися, що там всередині. Ну, але потім дитина обучається, то що цю річ треба обов'язково ламати, пацани. Я чуть свій ноутбук після цієї гри не пососав, пацани. Ой, опять ці... Добре. Опять ці мошенники мені поповнюють гривні, а ніфіга вони і не поповнені, пацани. Це все мошенники, пацани. Не думай. Да блядь! Вот, все. Окей, пацаны, я вылетаю звідси. Ви правда подумали, що я лечу? Це збиточної? О, ні. Та я вже втомив. Ну же рука болить. Ты что? Серьезно, мене же... Давай же ты. Ну что, це ігра бісить. Всім пока, всім адіс. Підписуйтесь на